До нового року залишились лічені дні, тож час замислитись над образом, у якому хочеться зустріти 2021. Через карантин більшість людей проведуть новорічну ніч вдома, але є й ті, хто замовляє столики у ресторанах. Але ті і інші хочуть виглядати особливо. Тож який образ підібрати, дізнавалась Владислава Підлісна. Сукні, класичні костюми або звичайні светри. Перед Новим роком більшість дівчат замислюється над тим, у якому образі зустрічати прийдешній рік. І завжди незмінною частиною цього образу стає манікюр. На відміну від минулих років, дівчата обирають стримані, але святкові кольори та утримуються від дизайну. Люди вибирають манікюр більш такий нарядніший, зимовий. Наразі в тренді більш нюдові кольори, спокійні, більшості просто якісь гарні кольори, насичений червоний, класичний завжди в тренді. Зараз цей рік у нас металічного білого бика, тому роблять багато стальних таких, сірих, блискучих нігтів. Аби вдало підібрати одяг, варто пам'ятати про палітру кольорів, що будуть актуальними не тільки у новорічну ніч, а й протягом усього 2021 року. У 2021 році будуть трендові кольори – це білий, голубий, сірий, сріблясті кольори та пастельні кольори. Також при виборі продавці радять прислухатися до порад астрологів та зустрічати 2021 у кольорі головного символу року. Якщо ви хочете зустріти кохання в 2021 році, то це білі кольори. А якщо ви хочете здобути якихось висот, то це срібні та сірі кольори. Якщо ви зустрічаєте прийдешній рік вдома, варто знайти зручний для вас одяг. Це може бути оверсайз-светер чи сорочка, шкіряні штани чи спідниця. Для святкування вдома з рідними, то я би порадила вам би таку незвичайну рубашку, також під поясочок, воно вам підчеркнеть фігурку. О, і такі от штанішки з шкіри. Якщо святкування у ресторані, варто обирати серед вишуканих суконь, нарядних комбінезонів або костюмів. Такий білий комбінезончик, як кажуть стилісти, щоб не забувати про аксесуари на плечах. Тому що, дивіться, в білому кольорі воно підчеркнить вам фігурку за счет цього поясочка та за таких довгих штанішок видовжить вам ноги та зробить вас більш стрункішою. Вбрання на Новий рік ми підібрали і сподіваємось, що допомогли вам обрати найтрендовіший образ, аби у новорічну ніч ви виглядали бездоганно. Владислава Підлісна, Сніжана Очеретна, телеканал Вінниччина.